Брауна ідея. Так, зумів прийняти м'яч, відпасовує назад на Попова. Попов навіс. Мілевський на ударній позиції. Мілевський опиняється на газоні. І що? Міхаліс Кукулакіс. Арбітер з Греції, якого я не назвав вам на початку трансляції, призначає пенальті. Попов чудовий навіс, зумів прийняти м'яч. Мілевський тут усе без питань. Мілевський прокинув собі м'яч і врізався у нього Вінісіус. Тут ні у кого не виникне сумнів, що це 11-метровий. І Кукулакіс, арбітер із Криту, призначає пенальті. Мілош Вінкович буде пробивати. Шевченка немає у Ловичі. Удар і м'яч у воротах. Київське «Динамо» забиває швидкий гол на виїзді. Чудовий початок для динамівців. Мілош Нінкович відзначається. Це лише другий гол «Динамо» у цьогорічних Єврокубках. Пєнєву важливо не пропустити. Але вже можемо констатувати, що задум Пєнєва провалився.